Я була на день народження своєї подруги. І вже після дня народження ми поверталися додому, зайшли в кафе, попити кави. Він сидів за сусіднім столиком. Так ми познайомилися. Скажу чесно, ми провстрічалися 4 місяці і одружилися. Коли ми переїхали у свій власний дім, це був приватний сектор, кури, я завела курей, він нічого мені про це не говорив. Потім я захотіла кролів, завели кролів. Потім я захотіла свиней, ну, захотіла розширятися, як кажуть. Він теж був не проти, він мені допомагав у цьому, завжди допомагав. Ми жили в центрі, я розуміла, що корову я в центрі, вона мені не це, я захотіла козу. То були його такі слова, він сказав: «Знаєш що, тут не фатаєш, а тільки крокодила». І все. Оце такі його були слова. То я поняла, що коза не надо. У нас вже народився менший син. І я була в декреті. І мені запропонували роботу. А він якраз на той момент був без роботи. В нього не було роботи. Я цей декрет переоформлюю на нього. Він залишається в декреті, я йду на роботу. І, чесно скажу, це для мене були щасливі такі місяці, поки він був в декреті з тим меншим, а я була на роботі, тому що я приїжджала з роботи. У мене в хаті було чисто, напалено, їсти зварено, дитя нагодоване, ну, все робить. Я тоді себе відчувала такою щасливою. Я не думала, що це так буває.